В ефірі 7-го каналу «Підсумки тижня». В студії Олена Крилатова. Мої вітання. Разом із нашими кореспондентами ми розповімо вам найцікавіші новини. Аргумент на користь вакцинації. Так звану тисячу Зеленського за тиждень вже отримали 2,5 мільйони громадян. Попри побоювання, що додаток «Дія» просто вимкнеться, від навантаження цього не сталося. Хоч є підтримка, саме так зветься програма, і не така швидка, як очікували. Чи встигнете ви ще зареєструватись, аби і собі цьогоріч сходити в кіно безкоштовно, дізнавалася Іванна Герасимчук. Чи кожен українець отримав свою тисячу на картку? Як її відкрити і подати заявку? Поки не вакцинувалася, ну, якщо б вакцинувалася, я б її не отримала. Які шахрайські схеми встигли придумати українці? На що саме витрачають ковідні тисячі? Ребята, а вот еще один годный лайфхак, как потратить 1000 гривен Зеленского действительно с пользой. Человечек зашел в кинотеатр и со своей картой Е-підтримка за 60 гривен купил себе две баночки отличного украинского пива. І головне, як це вплине на економіку країни та чи не спричинить інфляцію? Без бюрократії та черг до чиновників свою тисячу може отримати просто на смартфон кожен. Достатньо мати 2 дози щеплення проти ковід, громадянство України та 18 років. Якщо усі умови виконані, то беріть застосунок «Дія», держава у смартфоні і налаштовуйте програму «Є-підтримка». Якщо нової функції не з'явилося серед категорій, просто оновіть застосунок. Для цього видаліть і встановіть заново. У додатку обов'язково має бути цифровий сертифікат про вакцинацію. Якщо такого немає, завантажте його у «Дію». Далі переходьте у графу «Послуги», там шукайте «Є-підтримку». Натискаєте туди, і вам обов'язково підтягне перелік банків, які доступні для вас. Натискаєте на банк, і вуаля, ваша цифрова віртуальна карта готова, а туди надійде протягом 10 днів 1000 гривень. Ну а у кого немає смартфона, можете отримати фізичну карту у будь-якому відділенні вашого банку. І вуаля, процедура така ж сама. Протягом 10 днів тільки вже на фізичну карту надійде 1000 гривень. Програма стартувала на Миколая 19 грудня. Ті ж, хто взяв участь у бета-тестуванні, отримали свою допомогу ще 13 грудня. Аби усім по тисячі роздати з бюджету, виділили аж 8 мільярдів гривень. Витратити їх можна тільки у сферах спорту, культури та туризму. Саме вони, за оцінками аналітиків, постраждали від пандемії найбільше. Витратити свою тисячу можна, придбавши кілька книг або одну колекційну. А ще купити квитки до кінотеатру або театру, або придбати плацкарт до Львова. А ще можете купити сертифікат на квитки на якусь подію. Такий діятиме протягом 12 місяців, ви зможете його обміняти на фізичний квиток. А от ковідна тисяча діє лише 4 місяці. С точки зрения бонуса для книжного бизнеса, я, конечно, этому очень рада, потому что наши постоянные покупатели, наши постоянные читатели, они с радостью приходят, рассказывают нам, что «Ой, а вы принимаете Е-підтримку, здорово, вот у нас теперь есть 1000 гривен, наконец-то можно себя ни в чем не ограничивать». Потому что, исходя из моего опыта работы в книжном магазине, я вижу, что самые читающие люди – это, к сожалению, не те люди, которые могут себе позволить тратить неограниченное количество средств на книги. Уряд звітує, нині зареєструвалися у програмі майже 5 мільйонів українців і вже половина отримали виплати. Перші у статті витрат – квитки у кіно. За ними з невеликим відривом – книги. Потім залізничні квитки – найпопулярніший нині напрямок – Буковель. Ті ж, хто не встиг витратити тисячу, поки тільки будують плани. А мені ще не прийшла. А на что планируете потратить? Не знаю, наверное, книжки ребенку куплю. Я не хочу отвечать на этот вопрос. Я еще не потратила, нет. А на что планируете потратить? Я в раздумьях, не знаю, или на книги, или... Нет, вряд ли на путешествия, может быть, на развлечения, может быть, на бассейн. А я ее не получала. А планируете? Нет, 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 пока нет. Я еще боюсь в эту вакцину, поэтому нет. Дехто з тих, хто отримав Е-підтримку, намагались нажитись на державній допомозі, продати онлайн або оттоварити тисячу в супермаркетах при кінотеатрах. Так чи інакше, навіть шахраї допомагають економіці, бо всі кошти все одно витратять у сфері культури. Є такий ще момент критики, що це нібито спровокує інфляцію. Так от я вам скажу, що в цьому році на вакцинування тисячу за вакцинування в кращому випадку буде потрачено максимум 5 мільярдів гривень.
Тепер я вам навожу. ВВП України 4,5 трильйони гривень. От може 8 мільярдів вплинути якось суттєво на економіку з 4,5 трильйони гривень? Ну, звичайно, ні. В плані інфляції, в плані провокування інфляції. Безумовно, ні. Тим більше, що знову ж таки цю тисячу ви можете потратити не на будь-що, а тільки в конкретних сферах, де спровокувати інфляцію, як ми розуміємо, неможливо. Економіст додає, користі державі набагато більше цього разу – від тисячі гривень, ніж минулоріч – від 8 тисяч, що роздали ФОПам. Звичайним громадянам одні лише плюси – рідних театр на лускунчика зводити, а дітям – книги придбати. Старше ж покоління вже у січні зможе свою тисячу в аптеках витратити. Івана Грисимчук, Євген Руденко. Підсумки тижня. 7 канал. Скільки ще платити за тарифом для юросіб? Ми не живемо, а виживаємо. Цього тижня Одесу знову прокотилася хвиля мітингів проти надто високих, на думку жителів, тарифів. Цього разу на електроенергію. У понеділок обурені містяни перекрили проїзд на Семена Палія. У четвер на Малиновського. Чому люди платять за світло за промисловим тарифом? З'ясовувала Юлія Лобурак. Подробиці далі. Ось у такий спосіб перекриттям дороги мешканці ЖК «Островище» на Марсельській та багатоповерхівок на Сахарова 16-16А у понеділок намагалися привернути увагу до своєї проблеми. Люди скаржаться, змушені платити за світло за промисловим тарифом замість звичайного побутового – гривні 68 за кіловат-годину. Я повинна платити 683 гривні, це моїх, але 1996 я повинна платити якомусь дяді. По тарифу 3,92. То есть, если это 3,92 да. Тариф, это не последний платеж. Да, то есть это все вместе 5,60. У нас тариф сейчас 5,90, следующий месяц нам обещают 7. А, скажите мне, пожалуйста, у меня двое детей, как я могу, приходят платежки, еще придут за отопление. Сколько нужно зарабатывать, чтобы простому смертному просто погасить эти все тарифы? І куди потрібно йти, куди біжати, куди кричати. От мені прийшло за світ 6 тисяч. Світло до багатоповерхівок тягнуть від будмайданчика. Попри те, що підстанцію вже звели, додають місцеві. Запевняють, неодноразово просили допомоги у міської влади. Та навіть виходили до мерії на мітинги. Втім, щоразу чиновники переносили обіцяні терміни. Сьогодні це вже останній, мабуть, крик душі. Ми сидимо без світла, хоча він якби є. У нас дуже високе напряження, або падає наоборот. Тобто 180, воно не дає можливість підключити техніку, 270, звісно, предохранитель виключає, дабы просто не перегорела техніка. Техніка летить, діти сидять голодні, холодні. Дом в 21 этаж повністю електричний. Тому, ну, как бы, другої можливості немає. Перекриття дороги тривало декілька годин. У час пік. Аби уникнути конфліктних ситуацій, періодично машини все ж пропускали. Втім, частина водіїв були незадоволені діями мітингувальників. Думаю, що ви неправильно робите. Тому що всіх время, всім пропустіть, потім будете мітингувати. Але були і ті, хто не з чуток знає про високі тарифи. У вас же проблемного дому, ЖК Рів'єра Сіті, Фонтанка. І тариф аналогічно 5,60 за октябрь. Планується рости. Поэтому по-другому, как привлечь внимание, я не знаю. Аналогічної проблеми бояться і мешканці ЖК «Приморські сади», також на Марсельській. Собрали нас недели дві назад і сказали, що буде 4,70 тариф. Всі люди недовольні. Вони не заключили договор вовремя з этим, как електро. Не заключили договор вовремя. І поэтому до мая місяця будемо по этому договору 4,80. Як з'ясувалося згодом, проблема з електроенергією чи не в всьому мікрорайоні 3-4-1. Обмеженому вулицями Сахарова, Марсельська, Заболотного та Семена Палія. Вся система електроснабження, вона мікрорайону, вона знаходиться на балансі нашого КП «Одесгорсвет». Ну, і туди, собственно, для того, щоб запитати весь мікрорайон комплексно, а як комплексно, то есть имеется в виду, что там дві распределительные подстанции, РП Світло и РП Світло 2. Так вот, РП Світло запитано, вот, а стоял вопрос запитать РП Світло 2, чтобы полностью обеспечить мікрорайон постоянным электроснабжением. А от чиновники запевняють, до проблеми з електроенергією на Сахарова 16 нібито не причетні. При застройке строили один дом,
много секций, а получилось два, и два разных УСМД. Поэтому проблема для заключения ими договора на электроснабжение состояла в том, что необходимо было скорректировать проект для того, чтобы у каждого появился свой прибор учета и для возможности подписания акта балансового разграничения по каждому дому отдельно. 16-му і 16А, а не так, як було по строїтельному проєкту. Мітингувальники звинувачують ІТТЕК. Втім, у відомстві своя версія. Як строїлися ці дома? В своє время були видані ТУ, це було ще у 2001 році. Був великий проєкт у місті построїти на поселку Котовського цілий жилий квартал. ТУ взяло управління капітального будівництва. По этим техусловиям управление капитального строительства должно было разработать проекты внутреннего электроснабжения дома, внешнего электроснабжения дома, то есть разработать все проекты, необходимые для того, чтобы эти дома были подключены к электроэнергии. Эти проекты были разработаны только в 2018 году. Після цього були построєні сіті. Мережі передали на баланс Одеськміськсвітло лише цьогоріч, додає Ольга Ієвлова. Буквально, наверное, недели дві або три назад у нас тільки з'явився перший раз Одесагорсвіт з інформацією про те, що техусловия виконані, сіті построєні, і ми вже можемо почати процедуру заключення договорів на розподілення електроенергії по постійній схемі, так називаємо. До этого вот все эти годы, больше 10 лет, эти дома, мы их не видим, они по нашей информации идут как стройплощадки. А когда у тебя договор заключен на стройплощадку, то ты платишь не по цене для населения, а по тарифу для юридических лиц. У четвер через высокие тарифы митингували и мешканці ЖК «Еталон», что на маршала Малиновского 16Б. До речі, теж не вперше. Наш дом введен в эксплуатацию. У нас 200 квартир, 500 одесситов, которые сейчас получают электроэнергию по промышленному тарифу. На сегодняшний день мы обратились уже во все инстанции, которые только возможно, и пока вопрос не решен. То есть есть город, который должен построить сети, есть монополист, который должен дать тариф. И здесь, пока строятся сети, монополист должен принять решение и сделать нам законный тариф для населения. А от захистити свої інтереси з точки зору закону практично неможливо, каже експерт у сфері ЖКГ Валерій Матковський. Если раньше была норма, которая заставляла застройщиков, так сказать, действовать в правовом поле на то время существующим, и у контролирующих органов это возможно было, так сказать, проверить, то на сегодняшний день что-то доказать для того, чтобы защитить свои интересы, нереально и фактически невозможно. Поэтому мы и видим ситуацію, коли люди вимушені виходити на вулиці, перекривати движення. У ситуації розбиратимуться правоохоронці. Я считаю, что за частные схемы непосредственно должны отвечать и разбираться правоохранительные органы, с чем мы сейчас и занимаемся. Я в коммуникации общаюсь сейчас с главой областной полиции. В ближайшее время эта ситуация будет решена и закрыта. А поки посадовці вкотре обіцяють допомогти, мешканці островів та Сахарова запевняють – готові провести новорічні свята на Думській площі, аби влада їх справді почула. Юлія Лобрак, Олександр Турута, Євген Ячменцев, Олексій Філіпов, 7 канал. Приблизно 100 людей загинули цьогоріч через пожежі в житловому секторі на Одещині. Причини різні. На свята – несправна піротехніка або помилки під час її використання, а ще забуті вдома свічки та гірлянди. Крім цього, частішують випадки пожеж в опалювальний сезон, адже люди нехтують елементарними правилами безпеки. Саме тому фахівці держслужби із надзвичайних ситуацій регулярно проводять профілактичні рейди. Все, аби нагадати людям про важливість дотримання певних вимог. Деталі знає Єлизавета Мітько. Під час новорічних свят варто дотримуватися правил пожежної безпеки. Пам'ятайте, користуватися піротехнікою треба лише за інструкцією, а новорічні гірлянди краще вимикати, коли виходите з дому. Невід'ємний атрибут нового року – салюти. Так, вони тішать око, але й можуть нашкодити. Рятувальники зауважують, варто ретельно обирати товар. Уся піротехніка має бути справною та ліцензованою. Під час купівлі піротехнічного виробу необхідно звернути увагу на знак відповідності. Якщо він нанесений на даний виріб, це означає те, що дана продукція пройшла сертифікацію в Україні.
Більше ніж 15 перевірок провели рятувальники в магазинах піротехніки з початку року. Результати невтішні. Виявили близько 50 видів продукції, що не відповідає встановленим вимогам. Кожна продукція в Україні піротехнічна повинна проходити сертифікацію. Після отримання сертифікату на дану продукцію клеїться упаковка, на якій повинно зазначатися дата виготовлення, дата виготовлення, термін зберігання, радіус небезпечної зони, який це клас, тип, хто має право купувати, кому маємо право продавати. Продавці піротехніки радять завжди консультуватись з реалізаторами. Вони допоможуть обрати найкращий варіант для вашої місцевості. А ще розкажуть про правила використання, аби ніхто не постраждав під час новорічних забав. У нас їх 4 види піротехніки, і люди не можуть все знати. Тільки кваліфікований продавець може чоловіку підказати, що він може використовувати в даній, допустимо, або локації, або, ну, в першу чергу, це бюджет. Тож уважно читайте інструкцію з використання засобів піротехніки. Так і себе вбережете, і сусіду не підпалите балкон. Крім феєрверків, ще однією причиною пожеж є неправильне використання пічного опалення. В нашому місті ще залишились будинки, де й досі гріються за допомогою пічок. Люди далеко не завжди дотримуються вимог, тим самим наражають своє життя на небезпеку. Наприклад, важливо чистити від сажі димоходи та печі протягом всієї зими. З димоходу з криші прочищаємо, і потім я тут витрусюю сама, все сама. На протязі усієї зими ви ще чистите димоход разом з печі? Якщо углем топлю, то 2 рази, а як тільки дровами, то 1 раз. Навесні геть потрусюю і все. Співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій регулярно проводять профілактичні пічні рейди. Все, аби нагадати людям, як дотримуватися елементарних правил безпеки та уникнути лиха. Уже зараз грудень, про те, що треба було прочистити димоходи і печі перед опалювальним сезоном, це вже пізно їм про це розповідати, але про те, що на протязі усього опалювального сезону вони повинні дотримуватись правил, дивитися, прочищати, дивитися, щоб не було тріщин. Якщо вони є, то обов'язково треба їх прибирати. Ми бачимо те, що над печами можуть сушити білизну, сушити речі, що також не дозволяється. Крім того, у період різдвяних свят багато людей відвідують церкви, тому тут теж підвищується рівень пожежної небезпеки. Адже свічки – це відкритий вогонь, і саме людський фактор може спричинити надзвичайні події. Іноді люди просто можуть нахилитися над свічкою, загорітися волосся, загорітися хустка, або там, ну, одежа взагалі, яка на ній знаходиться. Також можуть бути діти, які можуть бігти, які можуть перекинути ці свічки. Тому треба дуже серйозно до цього віднестися, чому потрібні вогнегасники. Це первинні засоби пожежогасіння, де можна загасити пожежу на її ранній стадії. І якщо від свічки одразу спалахує невеликий вогонь, то за допомогою вогнегасника можна одразу загасити. Не у всіх церквах Одеської області справно дотримуються правил пожежної безпеки. Тому працівники ДСНС напередодні свят приїжджають та нагадують настоятелям, наскільки це важливо. Одеський Свято-Олексіївський храм, за словами рятувальників, є показовим. Тут наявна пожежна сигналізація, запасні виходи, а також вогнегасники. Регулярно ми слідимо за вогнегасниками, огнетушителями, які знаходяться в першу чергу возле тих людей, які є сотрудниками нашого храму. Храми строються таким образом, що не тільки є центральний вход, обов'язково, як мінімум, в залежності від площі самого храму, або один, або два запасних виходи, які фактично для богослужіння не використовують. Це сугубо лише требування пожежної безпеки. Дотримуйтесь правил безпеки, бережіть себе, а у разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101. Єлизавета Мідько, Олексій Філіпов, Вадим Мірза, 7 канал. Танці під вальси, полонези, рок-н-рол та диско. У п'ятницю ввечері офіцери 35-ї бригади морської піхоти влаштували яскравий новорічний бал. Готувалися до нього довго за допомогою хореографа, але результат незвичних для службовців навчань не розочарував ані самих офіцерів, ані їхніх партнерок. Детальніше дивіться далі в сюжеті.
цьогорічний бал, який військовослужбовці 35-ї бригади морської піхоти влаштували у будинку офіцерів. Танцюють не тільки під вальси, але й під полонези, рок-н-рол та диско. Доповнюють трек-лісти ритмові пісні Майкла Джексона. Готувались до балу довго, як офіцери, так і їхні партнерки. У нас було мало часу, ми тренувались 2 тижні, кожен день, вечором збирались, займалися від 1,5 години до іноді навіть 3 години займалися в залі. Научиться танцювати може кожен. Головне просто зусилля приложити до цього і бажання. Організатори балу кажуть, хоча репетиції були нелегкими, але проходили вони дуже весело. Всі відтоптували один одному ноги, хтось міг дати в носа, коли розверталися. Але ж це прикольно, всі через це проходять. Всі ми розуміємо, що трудові будні. Військовослужбовці зазначають, такі бали у Збройних силах – давня традиція. Вона покликана навчити офіцерів займатися не тільки ратною справою, але й розвиватися всебічно. З нагоди закінчення року, з нагоди підведення підсумків, дати можливість офіцерам проявити себе не лише як бойовим командирам, які мають здатність знищити противника, давати вказівки на відбиття нападу ворога, а також продемонструвати, що офіцер – це інтелігенція, офіцер – це мудрість, виваженість, грація, осанка, що офіцери також можуть дивувати своїх других половинок і також показувати цивільному населенню, показувати один одному, що їхня і фахова здатність, і їхня, скажімо так, їхні можливості можуть стрибнути набагато вище тих, які вони здобували протягом навчання, протягом здобуття бойового досвіду. За словами офіцерів, найважчим було навчитися танцювати полонези, оскільки це потребує швидкості та відточеності рухів. Але і з цим військові врешті-решт з успіхом впоралися. Євген Міглей, Євгенія Панченко, Євген Ячменцев. 7-й канал. Це вся інформація, яку підготували наші кореспонденти. Ми надалі будемо стежити за усіма подіями в Одесі та області. Це наше місто і ваш 7-й телеканал. Залишайтесь з нами. Неодмінно побачимось.